Вот такое у нас помещение. Это входная зона, тут будет гардероб. Может, какие-то будут столы для занятий, чтобы там могли дети рисовать. Сергій проводить екскурсію приміщенням, де розташується майстерня для людей з аутизмом. Його син має цей діагноз. Для таких дітей з ментальними порушеннями – творчі об'єднання, реальна допомога. Столкнувшись з аутизмом, ми розуміємо, що такі діти без нашої допомоги не можуть ні соціалізуватися, ні якісь приобрести якісь навики. От, і пройдя цей путь, 10 лет з таким ребенком. Ми поняли, що нам нужна мастерська. Раніше у Дніпрі взагалі не було такої майстерні. Дітки проходили реабілітацію в обласному комунальному закладі. Та батьки вважають, що цього замало. Вони заснували громадську організацію «Ми поряд», яка організувала домашнє навчання з волонтерами. На таких заняттях діти малюють та шиють. К сожалению, діти дуже медленно міняються і дуже мало приобретають. Но мы своими силами, силами своих родителей, волонтеров, пытаемся добиться более ускоренного, более как бы так, интенсивного обучения этих детей. На прохання громадської організації міська влада надала в оренду приміщенням для розвитку дітей з аутизмом. Було предложено кілька варіантів поміщень, і вона остановилась на определеному, який їй понравився. Ми почали роботу, написано по повним правилам заявление ей собственноручно о том, что она согласна брать в аренду такое помещение. Обшарпані стіни, стара проводка, побиті вікна. Але батьки не засмучуються. Власним коштом приводять кімнати до ладу. Это мы делали сами. Вот средства родителей, волонтеров, вот унитаз, новую разводку по сантехнике делали. Поряд з майстернею планують облаштувати кухню, де діти з аутизмом зможуть здобувати елементарні побутові навички. На території цього приміщення треба дуже багато. Якщо у когось з людей є немного свободного часу і бажання, можна прийти і допомогти. Покраски окон, потолків, поклейки обоїв, все що угодно. Нещодавно небайдужі привезли до майстерні стіл, за яким діти будуть шити. За таку допомогу благодійникам подарували екосумки, виготовлені дітьми сонця. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».